Це фахово. Нормально, абсолютно. Тобто вчені, які це досліджують, вони скоріше псевдовчені, вони не дуже розуміють, чому нащо взагалі стільки вивчати і нічого не знайти. І навіть про Чупакабру фахівці нашого інституту добре знають, тому що нам про Чупакабру пишуть постійно. Рубрика наша нам пишуть. Зазвичай це пару разів на рік нам приходить такий лист. Скажіть, будь ласка, я бачив Чупакабру десь там, наприклад, на Житомирщині. Нам потрібна ваша допомога, щоб дослідити і таке інше. І ми спочатку писали, потім у нас вже є навіть такі, така форма. Там просто треба заповнити там прізвище. Якщо писати, що Чупакабри не існує, це гріх. Людина відразу втрачає довіру до вчених зоології, починає писати вже в президію Національної академії наук. І цей лист нам знову приходить. І тоді ми вже пишемо, що не так. Ми дуже задоволені вашою цікавістю зоології, з проблеми Чупакабри в Україні. І якщо ви знаєте, де фінансування нашої експедиції, ми задоволені просити вас до Житомирщини. Поїдемо і вивчимо цю тварину. Насправді на заводі знають, що Чупакабра це скоріше це просто симптом. Це хворі тварини, це грізуни або хижаки, які хворіють на дерматит. Тому вони такі страшні. Навіть білки. Неіснуючі тварини. Це відноситься до так званої спекулятивної зоології, коли якісь форми, там, види системи тварин вигадують або зоологи, або анімалісти, художники, або люди, які мають якесь відношення до біології. Тобто це такий дуже подробний бред. Він систематизований, він дуже реалістичний і, як так би мовити, є аналогом такого, таких занять є, наприклад, написання передмов до неіснуючих книг. Піонером цієї справи був Станіслав Лем, такий польський письменник, який видав аж дві книжки таких неіснуючих. Передмова та існує, а книжки нема. І настільки він це писав добре, так красиво і убедительно, що йому потім роками надходили закази, замовлення на ці книжки, їх не існувало взагалі. Насправді багато людей, які займалися цим, або ботаніки, або зоологи, я у межах 20-го століття. Ну, класична книжка, про яку добре знають біологи, тобто в вузькому колі обмежених друзів. Її написав Гарольд Штюмке, він же Парарута Шутін, Юстус Андрійович, Трозер Фідеру, Карл Єстер. Це був німецький вчений, анатом Ернстайн, який в 57-му році видав таку книжку, причому він не написав, що цих тварин не існує. Називаються вони рівногородинці, і вони є такими мешканцями архіпелагу на півдні Тихого океану, які всі пішли від маленьких своїх предків мільйони років тому, заселивши ці острови. І, як завжди на островах, це спричинило до якоїсь там активної еволюції, і зараз їх там мешкає там, кілька сотень видів. Він дуже ретельний, всі прописує. Головною спільною ознакою цих тварин є дуже розвинений ніс. Тобто ніс – це взагалі головний орган, вони його використовують з різною метою. Ну, наприклад, вони можуть просто пересуватися, рухатися за допомогою цього носу. Ну, тут перераховані видання, тобто там навіть японські, італійські, такі інші. Російської чи української мови немає, але воно коли-небудь. Ось це схема цього архіпелагу. Ну, там він одразу пише, що, на жаль, ці істоти, які
які були знайдені людиною, шведом, який був ще штурмом в 1941 році. Дослідили, навіть є товариство дослідників знову на західах, і на кадинцях. Але на початку 50-х років, внаслідок атомного випробовування, ці острови затонули разом із рівноградинцями на західках, із музеєм, який там був науковим дослідницьким інститутом. Плюс ще там проходив з'їзд вчених, які досліджували. Тобто і люди всі загинули, і колекції, і все. Залишилося тільки книжок. Ну, тут просто деякі представники. Архіріна з Гіркілі, це проєктова форма, що чому там дуже ретельно лінію реконструював все це. Причому є фотографії скелетів, в Японії навіть є музей такий фейковий, фейкових таких попудолок маленьких. Коммутатор Сорбенс, ну, українських в нас нема, я не буду спекулювати, тому що Геннадій Васильович поруч. Яка здобуває якусь добич з води за допомогою своїх власних сапогів цього носу. Або сидяча форма, яка ловить комар. Або симбіонтні взагалі. Тобто два види, один вид допомагається відчуванням іншому. Це взагалі квіткоглави, квіткоголовці. Це маленькі носохідки, які імітують квіти, покриті насінневих рослин, і живуться комахами. Ну, наприклад, от носохідки, яка імітує орхідею. Або носохідки, в яких будуть дуже розвинені, ну, і ніс, він схожий на такі щупальця, масахи деяких малюсків. Теж вони можуть закінчуватися якимось там квіточками, такі інші. Є навіть пригаючі форми за допомогою носу. Навіть по реконструкції. Є ті, які літають, це скелети їхні. Причому дуже цікаво, що скелет є навіть у вуглах. Це не одразу звернуло увагу. Літаюча форма, яка махає своїми власними вухами, а за допомогою носу це не як такі рухи. Да. Дуже розвинена така скелетна всяка експозиція у них. На цьому носі вони можуть ходити, наприклад, на себе лінію. Навіть щунки, вигадана це день, я сказав, він знав як біолог, що взагалі на планеті, незважаючи на походження тварини, і не тільки на нашій планеті, а мабуть і на інших планетах, де є життя, завжди є, наприклад, альфа-хижаки. Тобто зараз альфа-хижаки це, ну, можна сказати, це леви, тобто котові, родина котових, це людина, хоча вона не хижак, а тварина з міксопак. Тобто, судячи з нашої системи зубів, ми міксопаки, тобто ми можемо їсти там і котлетку, тобто можна і салат їсти, і такі інші. Скоріше за все ж таки, великі хижаки на нашій планеті – це альфа-хижаки. А епоха великих альфа-хижаків, вона просто пройшла, тому що її здобичі ніякої немає. Ну, наприклад, типовий – це Тиранозаврус Рекс. Це альфа-хижак крейдінового періоду. І тут він так і назвав Тиранозаврус імператор. Це велика хижа, така тварина з рідноградинці. А це схоже на мамонта, так і називається. Мамонтопс урсулус. Тобто мамонта. Мамонта-стоп, медвіжі. Таке. Ну, десь більше таке занудне явище. Всі, хто вивчав на біологічному факультеті біостатистику, біометрію, ті пам'ятають прізвище Сокола. Сніти Сокола. Це головний підручник у світі для математичної обробки біологічних даних. І ось автор, один з авторів, Роберт Сокол, в 80-х роках опублікував, причому
все ж таки наука, тобто кладистика, філогенетична систематика, і прийде дуже простих таких тварин, яких він назвав на честь свого старшого товариша, такого було прізвище Кенін. Він так і назвав кенінангули. Вони мають голову, там, лапки, таке інше. І він на прикладі цих істот навіть намагався за допомогою найсучаснішого обладнання, тоді це з'явилися комп'ютери, це 60-ті роки, і навіть тоді намагалися якось комп'ютери пристосувати до такої бытової систематики. Ну, просто, наприклад, малювали просто на картах, і комп'ютер щось аналізував, ну, зараз це вже півсторіття, як він відійшов від цього. Але є дуже багато того. Були проєкти, були нащадки, там дуже складні взаємовідносини. Викарпні форми. Прошу побачити, а в якому році він це зробив? Опубліковано в 83-му році. Ні, це вже просто схоже на мобільний телефон. Ми думали. Ну, правда, так. Ну, якщо... Ну, пульти телевізор. Не цікаво, ну, пульти, так. На пульті телевізор. Ну, так. Ну, так, тоді пульти телевізорів там вже ближче, це в Радянському Союзі вони з'явилися десь там 80-ті роки. А до цього були пасачі вже просто. А так, в Європі та в США пульти з'явилися одразу після Другої світової світової. Тому я вважаю, що так, можливо. Але я щось, так. Це лише моя асоціація, вибачте. Дуже багато. Третя спроба. А він взагалі це не писав. Його це не хвилювало. От дивитись, от один вид, у нього дві цяточки на задниці. І от від нього походять види, в яких там три цяточки, там, потім смужечка і такі інші. Тобто студенти це ж такі потвори, які вони ж не розуміють інакше. Цікавіше не просто. Третя спроба вигаданих тварин в 20-му сторіччі. Тут я просто прочитаю, тому що я навіть щось намагався писати. Так. Далекі 1920-ті роки. В Монголії під час чотирирічної експедиції, яку очолював бригадний генерал сер Сесіл Вінніс Колмандилі, а науковим керівником був Август Фотрінгер із Кембриджу, в пустелі Гобі було знайдено надзвичайного птаха, що іменується місцевим населенням, назвою яку Фотрінгер спрямував як Гуфенпуф. Це така німецькомовна така назва. Причому навіть я тут написав роки тому, що пропонував вживати українську назву як таку, як Плескавка Габіцька або Грюковка Фотерингема. Він назвав її Георніс Птеровелес Губієнзіс. І за результатами вивчення цього неймовірного птаха вчений була опублікована 34-сторінкова книжка накладом 500 примірників. У 28-му році, там численні відомості по морфології, анатомії, фізіології, там, психології цього птаха. Перепрошую, але чому це підвид? Так, це дуже цікаво, тому що насправді Фотрінгема ніколи не існувало взагалі. Тому що взагалі про цю книжку узнали тільки з рецензії, яку написав Лестер Шарп. До речі, він засновник сучасної цитогенетики. І весь світ вивчав, ну, в 20-му сторіччі вивчав цитогенетику за його підручниками. Ну, це така загальна явище у нас. Він просто вигадав взагалі все. І цю експедицію, і цього, під певним прізвищем, бригадного генерала сера Сесіла Вінніса Колмандилі. Взагалі все. Ця книжка, вона передається і не дійсно. Ну, от така пташка. Дуже цікаво, вона десь у такої довжини. Крила отакі маленькі, вони постійно рухаються. Вона не має пір'їв, вона така на ощупь сальна, тому що сальні залози для того, щоб швидкість набирати. Швидкість в неї більше 400 км на годину, або там, пікова там, 600 км на годину. Вона навіть може проткнути там людину. Що ще? Ну, по-перше, ніхто не знав, звідки Лестер
C-Sharp взагалі взяв цю пташку. Явно відламав, скоріше за все, від якоїсь американської там, автівки з капоту. І потім там, в різних позах її фотографував. Там, навіть в польоті, причому вона так швидко літає, що він придумав про те, що фотографи в експедиції, в ГОПі, вони винайшли новий механізм для фотографування, для того ж, тому що експозиція була на 9 тисяч на секунду. Це прийшлося на колінці робити. Це птах летить прямо на фотографа. Ну, потім фотограф там охоронила, там все інше. Він на цьому не зупинився, він почав писати про те, що цей птах – це взірець моногамії. І що наші предки саме з нього взяли, нібито, приклад моногамії, і занесли потім до Біблії, до Корану і таке інше. Тобто він нібито знайшов малюнки на стіні печери Кроманьйонської і таке інше. Навіть там дуже цікаво було, ну, скелет, ну, орнітолога, ну, тут же будь зрозуміло, що це не те, що не справжній птах, а це взагалі маячняк. Тому що там нема лобів, наприклад, таке інше. Причому завжди відкладаються два яйця, пари птахів, причому батьки – це брат і сестра, і із яєць пташеня виходять теж брати і сестри. Тобто у них, по-перше, інцест, по-друге, щось таке дивне з генетикою. Причому все ж таки Шарк, він таки отримав свій бонус, тому що в 30-ті роки один італійський такий вчений, який ще був членом фашистської партії Муссоліні, і в нього були такі генічні такі ідеї з приводу того, що близькородственне скрещування, да, воно призводить до формування нової людини, там, нової раси, арійської і таке інше. І він насправді вважав, ну, хто-то він читав книжку Шарпа, він не зрозумів просто, що це неправда. Він подумав, що це так, так воно є. Він чесно процитував так. Можливо, отака ксенофобія і фашистські якісь ідеї, вони корелюють з відсутністю почуття гумору. А, що ще? У птаха дуже цікава психологія. І вона, як він написав Шарп, а точніше Фотерінгем, псевдонім Фотерінгем, причому ці спостереження, як він писав, робили ще древні люди, і це у вигляді легенди про буріданого осла, буріданого барана, загалом війшло у світову літературу. Тобто, якщо цього птаха покласти між однаковими губками рабочків, наприклад, то він не зможе обрати. Тобто, він дуже складно там речення таке написав, що в нього апріорі і апостеріорі поведінка в нього однакова. Тобто, птах не може обрати, і він за тиждень помирав. І я дозволю собі навести цитату цієї книжки. Цитата з цієї книжки. Цей жорстокий експеримент був задокументований. Немає нікого, чиє серце не розривалося від жалю при вигляді крихітної вмираючої пташки. Ну, потім він все ж таки ботанік, і для нього наступні його вигадки, тобто це, так би мовити, було, якими ці птахи живиться. Це він взагалі називав храбаками кроманьйонськими, хоча людина, яка знає біологію, добре розуміє, що це відбитки гомоніки. Потім він винайшов його. Знайшов його сліди, він сфотографував їх, і люди, які досі читають цю книжку, а вона іноді перевидається, є навіть там в інтернеті така спільнота, яка знаходить іноді на деяких материках, там в Австралії, там, або там, в Британській Колумбії, сліди нині існуючих деревин, таке інше.
американський артист, ну, художник, який йому зараз якраз 60 років виповнився. Він ілюстратор багатьох книжок, ілюстратор, вигадувач персонажів багатьох фільмів. Я просто деякі фільми понасмикав з Вікіпедії. Зараз, ну, наприклад, можете побачити. Хеллбой, Гаррі Поттер, Аватар, Джон Картер, Гобіт. Всі тварини, які там в цих фільмах ми бачимо, це все створив оцей художник. Починав він. Ну, він ще хлопчиком, в нього батьки були біологами, вони були, вони малювали для всіляких візничників і таке інше. І він ще школярем їм допомагав, і один з визначників КАМАХ Сполучених Штатів Америки, це теж його малюнки були. Потім він почав малювати щось там сюрреалістичне. Потім щось його пройняло, він почав ілюструвати книжки по динозаврах, і, ну, знаєте, авторів там Дугал Діксон, багато інших, вони, ну, дійсно чудові. Тобто його такі жанрові такі нариси, вони вражають, і він неодноразово отримував премії і від, ну, наприклад, у нього була премія 95-го року «Найкраща книга для підлітків в США». В нього багато проєктів, ну, динозаври, то зрозуміло, це у нас Ові Раптор, знайомий всім. Є в нього великі, десятиріччя